Ще два золота на чемпіонаті світу зі стрибків у воду серед юніорів у Києві виграли українці. Наші спортсмени були найкращими в обох сьогоднішніх фіналах. Першими на п'єдестал піднялися Олексій Середа з наймолодшим учасником змагань – 15-річним Данилом Аванесовим. У синхронних стрибках на 3-метровому трампліні вони обійшли російський дует. Третю золоту нагороду чемпіонату здобула Ксенія Байло. Вона стала найкращою на 3-метровому трампліні. Тож нині скарбничці збірної України вже 8 нагород, 5 з яких – золоті.